маємо інформацію, що Росія планує тривалу атаку, а також Ахедми. Її ставка може бути на виснаження наших людей, нашої ППО, нашої енергетики. Але ми маємо зробити і зробимо все, щоб ця мета терористів зазнала провалу, як всі інші. Уважному російському режиму потрібні мобілізаційні емоції, щось таке, що вони хочуть демонструвати своїй країні, щоб брехати далі, нібито все у них йде за планом. Наше завдання щодня – давати Україні успіхи, здобутки, хай невеликі, але перемоги над терористами і терором. Кожен збитий дрон, кожна збита ракета, кожна доба з електрикою для наших людей, мінімальний графік відключень – це саме такі перемоги. Кожен крок наших військових на фронті вперед, кожна збережена позиція – це такі успіхи, які мають зараз стратегічне значення, який це забезпечує. Дякую всім, хто стоїть під Бахмутом, дякую всім, хто попри все тримає позиції на Солидарському та іншому напрямку. Дякую за Луганщину, за Південь. Якби не було складно, зараз це треба все витримати, щоб наприкінці цієї зими було легше. Перемоги над терористами і терором. Кожен збитий дрон, кожна збита ракета, кожна доба з електрикою для наших людей, мінімальний графік відключень – це саме такі перемоги. Кожен крок наших військових на фронті вперед, кожна збережена позиція – це такі успіхи, які мають зараз стратегічне значення, який це забезпечує. Дякую всім, хто стоїть під Бахмутом, дякую всім, хто попри все тримає позиції на Солидарському та іншому напрямку. Дякую за Луганщину, за Південь. Якби не було складно, зараз це треба все витримати, щоб наприкінці цієї зими було легше.